житловий комплекс «Діброва парк». Як ви оцінюєте от нині ситуацію із проходженням через Верховну Раду законопроекту про посилення мобілізації? Якщо можна, навіть от із суто процедурного хотів би почати. Зараз, я так розумію, що 4 тисячі правок розглядаються на рівні комітету. Правильно? Тобто, да, правильно. Це доволі тривалий процес на рівні комітету. Частина із них може відсіятися на рівні комітету, чи потім всі 4 тисячі виносяться на голосування вже сесійної зали? Не, звичайно, комітетські працівники, апарат, вони зведуть таблицю. Тому що дуже багато із тих поправок, із тих правок, які депутати подали з цих там 4200, вони перехрещуються між собою і дуже багато дублюються. Ну, тобто, може, не дублюються в плані там написання самої поправки, да? Але дублюються абсолютно по своїй суті. Так, ця уніфікація, вона відбувається абсолютно спокійно, технічно, ще на рівні комітету. Я глибоко переконаний, що після цієї процедури, там десь на якусь 1000-1500 поправок вже стане менше. Але чи вирішує це питання концептуально, да? Що велика кількість депутатів, ми чудово розуміємо, чому нафлудили таку кількість поправок, відповідно. У нас є нардепи, які зараз по 200-300 поправок подали, щоб ми розуміли. От є, які 100 подали, є, які 50 подали, розумієте? Тобто це така, як я б назвав, політична закладка, да? Коли ти подаєш там, припустимо, 50 чи 100 поправок, зрозуміло, що на рівні комітету навіть в тебе відсіють там відсотків там 80, тому що вони або дублюються, або так чи інакше вже є в законопроєкті, або є просто не зовсім адекватні, да? Недоречні по великому рахунку. І ти в будь-якому випадку, як народний депутат, який розуміє, скажімо, резонансність даного закону для суспільства, можеш сказати, так я ж подавав величезну кількість правок, мене в Верховній Раді не почули, а я виступав за народ, за те, щоб привести даний законопроект до цивілізованих європейських стандартів. Тому, як висновок, я не буду за нього голосувати в остаточному другому читанні, допоки всі мої поправки не будуть враховані. Я думаю, десь приблизно плюс-мінус такий текст ми будемо чути уже найближчим часом від наших народних депутатів. Деяких. Але ось доволі тривалий розгляд, взагалі, якщо подивитися на історію цього питання, то в середині грудня 23-го року активно заговорили про те, що цей закон вже ініційований, він буде розглянутий. Фактично було внесення тексту закону від Кабміну, потім дискусія гостра, відкликання Кабміном, пізніше внесення нового. 7 лютого, тобто місяць тому, Верховна Рада проголосувала перше читання, але було одразу обмовлено, що ціла низка речей, які і в цьому другому тексті частина депутатів народних вважали неприйнятними, що вони будуть саме розглянуті від першого до другого читання. І ось цей рух до другого читання триває уже місяць фактично. Я зі свого боку утримуюся від будь-якої оцінки. Ні, що це гарно, ні, що це погано. Тому що питання, безперечно, дуже важливе з усіх міркувань. Це дуже важливе для армії, для фронту, тому що, мабуть, іще гостріше, вочевидь, у березні, ніж було у грудні, стоїть питання необхідності ротації, заміни і так далі. Хоча я розумію, що частина із цих речей намагаються вирішувати в рамках уже чинного законодавства зі зміною вищого військового керівництва і так далі. Президент ставив відповідні завдання. З іншого боку, ось ті зміни, які є в законі, вони будуть стосуватися всіх чоловіків в Україні. Тому дуже важливо все вивірити. Але ось зараз кажуть, що цей розвиток
розгляд навіть на комітеті може тривати фактично іще кілька тижнів. І зрозуміло, що потім у Верховній Раді теж іще кілька тижнів. Тобто вихід на голосування не швидше, ніж у квітні, наскільки я розумію. Чи не так? Чому це так довго? Ну, давайте перш за все згадаємо, що є закон чинний в Верховній Раді про скорочений розгляд, але я не вірю в те, що він буде застосований в даному конкретному випадку, рівно з тих причин, які ви щойно сказали. Тому що тут є багато аргументів за, є багато аргументів проти, є багато дійсно спірних позицій. Тому, як на мене, Верховна Рада і має бути тим суспільним фільтром, через який має пройти цей резонансний законопроект, оскільки народних депутатів обирали люди. Ну, два варіанти, або по спискам, або по мажоритарним округам, але в будь-якому випадку це представники людей у владі. Причому через інструмент представницької демократії. Тут головне, як на мене, саме з процесуальної точки зору, тому що про матеріальну норму можемо говорити окремо. Ага. З процесуальної точки зору дуже важливо, щоб депутати були державниками. Да, це може пафосно, може гучно, але це так і є. Якщо народний депутат тільки думає про свій рейтинг, і про те, як йому завтра переобратися, і як йому не голосувати сьогодні за якісь незручні позиції, то це політиканство, причому під час війни. Тому, що я вкладаю в державницьку позицію, да? Серйозно працювати разом з експертним управлінням, разом з юридичним управлінням, можливо, долучати науковців, практиків і в дискусіях доходити до істини, якщо хочете, да? І напрацьовувати, як найбільш реалістичні і найбільш такі норми, які зараз вимагає час. Тому що, зрозуміло, що мобілізація, давайте відверто скажемо, в ній же є елементи законного конституційного примусу. Адже в людини за конституцією є права і є обов'язки. Якраз мобілізація – це один із обов'язків, який забезпечується у разі потреби державним апаратом державного примусу. Тому, якщо хтось думає, що, як ти кажеш, да, мобілізація – це про пікнік на пляжі, то ні, це не пікнік на пляжі, це дуже серйозна процедура для забезпечення виживання держави і людей, а тому вона має бути, вона має нести в собі системні і в тому числі і жорсткі, так мовити, позиції. Цей законопроект, як на мене, чому він уже тільки має право на те, щоб бути прийнятим? Тому що він запроваджує поняття, про яке говорило експертне середовище 30 років. Причому при минулій владі навіть група наших експертів подавала відповідний проект пану Порошенку, і він навіть його взяв в руки і з ним сфотографувався. Я маю на увазі про національне патріотичне виховання. І ніхто цього не робив 30 років. Прикладів і можливостей для компіляції дуже багато. Ізраїль, Сполучені Штати, Франція. Але чомусь, скоріш за все, умисно люди в високих кабінетах, розуміючи, що такі положення значно підсилять нашу обороноздатність, чомусь їх не приймали. В тому числі мені дуже подобається норма про відміну призиву. Мені дуже подобається норма про те, щоб військовою підготовкою тактичною займались абсолютно всі призивного віку чоловіки, да? В будь-якому віку і постійно, щоб це було протягом всього життя. Насправді таку націю здолати буде просто неможливо. І ніхто й не піде війною, відповідно, на таку багатомільйонну націю з постійними військовими навиками. Тобто навіть заради цього, і плюс дуже важливо, звичайно, рекрутинг. Сучасний рекрутинг, добровільний, по прямим запросам, не запитам від військових, він якраз може і замінити оцю десь не
не зовсім адекватну мобілізацію, яку показують нам ТЦК своїми бусиками і всім іншим. От. Тому що якраз, якщо ми говоримо про необхідність ротації, ми так чи інакше приходимо до мобілізації. Але перше, це через ротацію, через рекрутинг, про який я вже сказав, через приватні компанії або напряму через військові відповідно підрозділи. І другий аспект також надзвичайно важливий – це пошук внутрішніх резервів. Тому що ну не даремно ж наш президент казав під час прес-конференції, що 2/3 людей, які служать в штабах, не мають розуміння, що таке передова. В військових частинах, от подивіться, в Державне бюро розслідувань постійно звітує нам, скільки в тилових військових частинах нараховують людям не так, як на передовій. Причому люди ці ніколи там не були. Ціла низка по всій країні, вибачте, від Львову до Чернігівщини, да, і Одещини, людям незаконно виплачують бойові. Тому насправді в нас достатньо внутрішнього резерву для того, щоб не робити той терор, який відбувається зараз частково в ТЦК і ФЛК. Пане Олексію, а от ви гадаєте, такі зусилля, перевірки, якісь унормування нинішні, так, просто ефективніший контроль, він здатний знайти, ефективно прийти? Мені пригадуються от слова президента, коли у відставку йшов Залужний, коли він призначав Сирського, про те, що всередині нинішньої армії є достатня кількість людей і варто активніше ротувати і міняти місцями штабних, тих, хто служить у штабі, тих, хто на передовій. А ті підрозділи, які готувалися, у яких є певне навіть західне озброєння, і вони там чекають в резерві, і тих, хто зараз на передовій. Тобто, що трішки всередині самої структури треба переглядати процеси. І от зараз я дивлюся, наприклад, і навіть не трішки, я вам скажу, і навіть не трішки. Зараз я дивлюся на повідомлення, воно дотичне до армії, це не напряму армія, тому що Міністерство охорони здоров'я, а не Міністерство оборони ініціює цю перевірку, але от МОЗ і міністр Ляшко кажуть про те, що будуть перевіряти військово-лікарські комісії для того, щоб зробити ефективнішу роботу. Першими пунктами вони називають просто доступність, достатність кадрів, можливість доступу, відсутність черг, швидкість обслуговування і так далі. Тобто просто те все, що повинно полегшити роботу. Але наступними пунктами, що там в другу чергу, можливо, буде перевірятися, вони називають і певні компетентність лікарів, які включені там, що це повинно бути на базі цивільних закладів медичних, що не повинно бути достатньо уважне ставлення там до здоров'я власне, до людей, яких оглядають, щоб на їхні скарги звертали увагу і таке інше. От все це, всі ці багаторівневі перевірки, навіть з різних органів, вони змінять ситуацію? Ну, звичайно, це ж класична парадигма ефективного врядування. Мають бути нормативне належне врегулювання, да, це перше. Друге, мають відбуватися контрольні заходи, ну або аудит, як хочете, так його і називайте. От і третій вже етап, це відповідно вже перевірки від самих правоохоронних органів в разі порушення законодавства, ну або якщо будуть шанси такого порушення, да, як превентивний захід. Якщо один із цих елементів випадає, ну тобто, або не закон, який не відповідає вимогам часу, як у нас зараз відбувається, що в нас везде йде перекос і далі відбувається те, що в нас зараз відбувається. Якщо недостатньо контролю, то і в правоохоронних органів, в компетенції яких відповідно ці категорії злочинів, це конкретно Державне бюро розслідувань, да, ну допомагає там і Нацпол, і СБУ, звичайно, своїми ресурсами, але все одно це не їхня справа перевіряти весь масив даних. Це має бути знову ж таки внутрішній контроль, внутрішній аудит, ну або там міжвідомчий контроль. Це вже питання суто управлінське насправді, але ці
звичайно, вони мають бути. Ми з паном Ляшком працювали разом навіть певний час. Я його добре знаю особисто. Я вам скажу, що він людина слова і західно орієнтована людина, точніше на західні стандарти, якщо бути вже надзвичайно коректним. І якщо він вже на рівні міністра, а я бачив цю пряму мову, говорить про те, що в нас процвітає корупція в військово-лікарських комісіях, то, друзі, там, значить, насправді величезна кіпа проблем. Якщо прямо міністр охорони здоров'я, от просто вдумайтесь, говорить про те, що лікарі умисно пишуть невірні діагнози, а за вірні діагнози дуже часто вимагають хабаря, ну, тоді мене не дивує абсолютно, чому люди не хочуть йти в ТЦК і в ВЛК. Тому що вони розуміють, що до них там відносяться, ну, вибачте, знову ж таки, не всюди, да? От, але є такі випадки, виносяться як до худоби. От, тому він і говорить про те, що, в принципі, ці слова наші підтверджують, знову ж таки, міністр охорони здоров'я, який їм прямо говорить, що належних умов для проходження військово-лікарських комісій, на превеликий жаль, не створено. Не створені маршрути проходження комісію і людей, і пацієнтів, відповідно, з лікарями. Тобто там плюс працюють цілі схеми, да? Коли психологічно відбувається тиск на людей, які проходять військово-лікарські комісії, коли от ти туди заходиш, за тобою ж зачиняються двері. І на дверях стоїть людина з камуфляже і зі зброєю. І ти розумієш, що от просто вийти з військової комісії, хоча людина ще нікому нічого не винна, да, вже не може. І це все дуже впливає на психіку людей. І тому в нас цей процес настільки неконтрольований і настільки збурливий для суспільства. Оцю перевірку, яку зараз має ініціював Ляшко в місті Києві, я думаю, вона дуже доречна і її потрібно за наслідками масштабувати на всю територію України. Для того, щоб люди не боялися йти проходити військово-лікарську комісію, для того, щоб ця процедура була максимально цивілізованою, з повагою до людей. А якщо будуть виявлені приклади корупції або зловживання службовим становищем, або роботи цілих корупційних груп, то сам Ляшко в своїй промові також заявив, що вони ефективно взаємодіють з правоохоронними органами і конкретно з Державним бюро розслідувань. І я думаю, ці питання мають вирішуватись також там системно. Пане Олексію, так підсумовуючи тему закону про мобілізацію, цього процесу, його вдосконалення і такої певної активізації, посилення, тому що закон називається саме про посилення мобілізації, ви бачите можливість, щоб без політичних напружень от фіналізація цього закону відбулася? Тому що певні політичні напруження, припустимо, в грудні відбувалися, коли там Офіс Президента, Залужний, депутати намагаються перекинути на іншу сторону якийсь коментар, ініціативу. Ну, це, мабуть, не дуже правильно і означає, що якась проблема існує. От зараз народні депутати розглядають. Зараз я розумію, що низка речей, наприклад, ті, про які Лубінець говорив, вони знімаються вже щодо там замороження рахунків. А я розумію, що якоюсь мірою намагаються врахувати побажання бізнесу і роботодавців. А, тобто якось видозмінюють процес бронювання і, можливо, буде розширена така можливість. Ми ще цього не знаємо, але принаймні серед ініціатив про це йшлося. Хоча дехто заявляв, що це може означати таку соціальну несправедливість. От ви бачите можливість вже без якихось політичних дискусій просто рівного голосування і виконання? Коли це відбудеться? Я думаю, що до цього ще не дійшло. Ще ці дискусії будуть певний час продовжуватись, тому що не всі питання ще, скажімо, знайдені збалансоване рішення. І відносно розширення бронювання, тут же питання не про розширення, тут про принцип розумності, да, йде мова. Адже коли просто в нормативній базі написано
50% бронювання стратегічних підприємств. Ну, його й виконують таким чином, кажучи стратегічному підприємству або установі, кажіть, кого ви бронюєте, а всім іншим даємо повістки. Да? Ну, тут же ж такі маніпуляції також відбуваються на кожному кроці. А подивіться в сільській місцевості. Ну, насправді там нема зараз кому вже в поле виходити серед фермерів. Всі ховаються. Тобто, про що я кажу? Принцип розумності, принцип індивідуального підходу. Не можна блокувати стратегічні підприємства, які піднімають економіку, дають робочі місця і платять податки таким якимось загальним, не дуже адекватним підходом. Потрібно, щоб знизу до гори адекватно йшла інформація від тих самих військових адміністрацій, від тих самих громад, на кого пріоритет і чому не по бронюванню. І цей відсоток, да, він, я глибоко переконаний, що його потрібно варіювати, десь можливо збільшувати, а якщо десь потрібно зменшувати, ну то можливо і зменшувати. От тому, резюмуючи, да, підводячи певну риску, я, звичайно, я розумію, що така кількість правок – це як фундамент перед політичними дебатами на цю тему. Звичайно, вони будуть, тому що тема дуже резонансна і дуже гостра до людей, і багато політиків буде включати в цю історію, що от я хочу людям допомогти, а от влада хоче тільки, відповідно, як там, посилити мобілізацію, да, як от законопроект, як ви щойно зацитували. Але я глибоко переконаний, що все ж таки в нас люди свідомі, люди розумні, і всі розуміють, що від адекватності цього законопроекту і вчасності його, в тому числі, прийняття, залежить обороноздатності нашої держави. Тому, я думаю, дискусії, звичайно, ведуть, але здебільшого вони будуть носити саме конструктивний характер. Ну і десь на кінець березня, початок квітня, ми десь плюс-мінус маємо вийти на фінальний текст. Пане Олексію, тоді про іще одну тему, інакшу тему. Українські атаки на російську територію, атаки безпілотниками і тиск, який в суспільному, політичному плані справляє це на нашого ворога. В Росії заявили про спробу атаки безпілотниками по її території в ніч проти 8 березня. У ворожому відомстві заявляють, що російська ППО нібито знищила один безпілотник над Білгородською областю та ще 11 над територією Волгоградської області. Інформація про атаку дронів по російській території з'являється практично кожного дня. Напередодні палало у Курській області. Нібито через влучання дрона виникла пожежа на складі паливно-мастильних матеріалів. Тим часом журналісти російських опозиційних ЗМІ нарахували близько 400 населених пунктів у Росії, які зазнали обстрілів за 2 роки повномасштабної війни. Ось якщо вже є така цифра, 400, це звучить доволі серйозно. І дійсно, цей рік, останні місяці, ми бачимо посилення такої тенденції, і зрозуміло, що вона не хаотична. От в останні місяці такими цілями були енергоперевалка, так, нафтопереробка і нафтоперевалка російська, це біля Балтійського моря, там поруч із Петербургом, це близько до Чорного моря, теж Туапсе, це нафтопереробні підприємства, часом навіть доволі глибоко в Російській Федерації, і це були оборонні підприємства, тобто заводи, які виробляють зброю, часто дуже далеко. 1500 кілометрів майже треба було дрону пролетіти, аби влучити в Єкатеринбургу у якесь підприємство, або, припустимо, в той же нафтопереробний, нафтоперевалочний термінал поруч із Петербургом. Ось 400 населених пунктів. Росія помічає це? Росіяни, російські виборці, якщо хочете, напередодні голосування за Путіна? Ну, ми ж чудово розуміємо, що пропагандистські російські ЗМІ багато чого замовчують. Тільки те, що вже починає там ширитись
десь там з невеликої кількості там соціальних мереж, і то ми ж чудово розуміємо, що соціальні мережі також Російській Федерації підконтрольні, і за якийсь пост в соціальній мережі людина може і в тюрму сісти. Да? Тому путінська влада себе всіляко огородила такими от заборонними заходами, і вплив, можливості впливу на звичайних людей. І я вам скажу, що скоріш за все масовий характер електоральний, скажімо, наслідків електорального впливу великого це мати, на превеликий жаль, не буде. Нам би цього хотілося, звичайно, але на превеликий жаль не станеться. А от чи вплине це на окупантів, на полі бою, на регулярність поставок з військових об'єктів, на паливно-мастильних матеріалів? Я думаю, звичайно, так. І от наші асиметричні відповіді на російські загрози через використання, скажімо так, далекобійної зброї, в тому числі дронів, в глибокому тилу Російської Федерації, вони тільки на перший погляд дуже далеко від нас і від лінії фронту. А от великі проблеми окупанти починають відчувати за наслідками таких бомбардувань, таких обстрілів, уже дуже швидко, і чи впливає це на зміну, скажімо, розкладу на полі бою? Так, впливає. Тому що коли росіяни не впевнені, що в них вистачить чи горючки, чи банальних там снарядів і так далі, тому подібне, то вони і не будуть настільки агресивно вести себе на полі бою. Угу. А скажіть, будь ласка, от дуже коротко буквально, дивлюсь на повідомлення, новина від 7 березня, Британія дасть гроші Україні на 10 тисяч дронів. Гренчапс про це повідомляв, глава Міноборони Великої Британії. Британія разом із Латвією очолює коаліцію дронів. Звісно, тут йдеться в першу чергу про FPV, але є ударні безпілотники, близько тисячі збираються на цю суму закупити розвідувальні, морські дрони. Ось поступово зникає політична заборона на використання по території ворога, по території Російської Федерації, західних грошей і західних дронів. Тому що, знаєте, коли йдеться про 10 тисяч, то проконтролювати, так би мовити, кожен із цих 10 тисяч, мабуть, буде складніше. І, вочевидь, російська пропаганда Тауруси то точно відрізнить, а от якось в сотнях типів дронів розібратися вже не так просто. Ну, давайте так. Ну, ми ж не знаємо, де будуть проводитись ці закупівлі. А можливо, це прямий цільовий договір з Міністерством оборони України від цієї дронової коаліції для того, щоб міністерство цільово закупило дрони, які виробляються на території України. В нас зараз скільки там, якщо не помиляюсь, 25 вже конструкторських бюро, які мають свої дрони, з якими так чи інакше були укладені договори Міністерства оборони. Ну і що, які можуть бути проблеми в додатковому замовленні дронів для наших об'єктів, для наших виробництв? Я думаю, проблем тут немає ніяких. Дякую дуже, пане Олексію. Будемо стежити, сподіваємося на гарні новини, сподіваюся на влучні коментарі. Олексій Буряченко на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». До зустрічі. На все добре.